Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. І з ним подосліджуємо, що може статися на терористичній федерації і що може статися з Кадировим, стан якого зараз критичний, як каже представник ГУР Андрій Юсов. А я ГУРу особисто дуже вірю. Ну і тим більше чеченські пабліки також пишуть про те, що щось не так зі здоров'ям у Кадирова. Пане Олексію, вітаю вас і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Я думаю, ви бачили цю новину про Кадирова, про його стан. Скажіть, будь ласка, що може, до чого може призвести цей стан Кадирова? Тому що у нас були тут версії в ефірі, що, мовляв, справді, якщо його стан дуже поганий, якщо він знаходиться в комі, то з одного боку це може призвести до того, що люди почнуть боротися за вільну Ічкерію. Це також може призвести до того, що Росія може посилити якось свій вплив на Чечню, принаймні буде намагатися. Але також є версія про те, що, мовляв, він спеціально говорить сам про такий його стан, щоб виявити коло себе зрадників. От до якої версії ви більше схиляєтесь? Я думаю, проблеми в здоров'ї в нього існують, про це говорили. Я все ж таки, поки не побачу некролог, я не вірю, він відносно молодий. Ну, а з іншого боку, тут же треба розуміти, що таке Кадиров? Та там не обов'язково відразу щось відбудеться. Кадиров вже не просто голова Чечні. Він чому він Кадиров? Тому що він шейх типу Накшбендія Кадирія, тобто Софійського тарікату, який там у Чечні об'єднує спільноту. Ну, якщо вони не оберуть нового шейху, слід за батьком Кадирова, а потім Кадиров, хто там буде наступний, якщо не оберуть, то дійсно там почнуться різні процеси, такий розпад і незрозуміло що. А поки цього не сталося, ну, я думаю, стабільність вони все ж таки настільки це несподівано. Знаєте, тут так само, як з Путіним. Якщо з Путіним щось трапляється, просто ніхто не знає, що без нього буде, і будуть імітувати наявність лідера максимально довго. Тому я, от коли почув цю новину про Кадирова, я навіть вже і не сподіваюся, що що щось станеться. Але якщо щось таке, от дійсно ця фігура буде прибрана із системи російської влади, це буде означати дуже добрий такий для нас розвиток подій, втрату стабільності. Від Кадирова залежить взагалі вся стабільність на Північному Кавказі. Це от такий головний форпост кремлівський в наведенні і підтриманні там порядку, якщо щось трапляється з Кадировим, починають розпадатись тейпи, які там в Чечні, і відкурюватись тейпи, які в Інкушетії, і все це перекидається на Дагестан, і далі все це приходить у такий рух. Але все ж таки давайте дочекаємося некрологу. Якщо поки цього не існує, навіть у реанімації, просто наявність факту того, що Кадиров живий, вся ця система влади в Чечні, вона буде підтримуватися. Тому от ви спитали, чи може бути таке, що Кадиров сам перевіряє навколо нього зрадників. Ну, я думаю, ні, тому що там все цементовано, і я говорю, існує один такий Софійський тарікат, воно все об'єднане, для них він лідер. І без цього лідера просто неможливо нічого зробити. Вся чеченська опозиція, така реальна, ще дудаєвська, вона за кордонами, вона не має впливу всередині і нічого зробити не може, тому Кадирову нема чого перевіряти. Я думаю, якщо в нього є проблеми, так це проблеми більш глобального зв'язку такого порядку. Він хоче втекти, можливо, там готує різні аеродроми, або ж у нього дійсно проблеми зі здоров'ям. Я думаю, схоже на це. Він вже з'являвся десь кілька місяців тому.
чому з'являвся у такому дуже дуже поганому стані, а потім начебто було нічого. Ну, версія втікти, цікава версія, просто враховуючи, скільки грошей у нього є, скільки влади в Чечні, тут питання в тому, що він, мені здається, втікати, це має бути дуже добре підготовлена така подушка, куди він буде тікати. Ну, а мене питання ще, я одразу уточню, пане Олексію, зараз продовжите, просто одразу уточню, наскільки, на вашу думку, Кадиров важлива людина, важлива постать саме для Путіна? Ну, тобто, для нього важливо саме прізвище цієї людини і саме його особа? Чи Путін, якщо от щось станеться з Кадировим, чи він втече, чи він помре, знайде йому заміну? Ну, от знайти заміну дуже важко. Верніше, якщо шукати заміну, це треба в оточенні самого Кадирова, хтось там на других планах, але впливовий. Але сам по собі Кадиров так само важливий, як був, ну, більше, ніж був Пригожин важливий, і більше, ніж був Суровікін важливий. Це перший великий успіх Путіна на при владі. Приборкання Чечні, от покупка, купування цих еліт чеченських. Він от купив суфіїв для того, щоб прибрати салафітів. Він це купив. Він забезпечив там стабільність. І для цього і це, ну, це прізвище Кадирових, батько, а потім син, це дуже важливо. Це така одна з опор його режиму. Всі в Росії знають, що якщо щось трапляється, то є, ну, по-перше, дивізія Дзержинського в Москві Золотов і чеченські бойовики, там ціла армія, яка може, ну, може багато що зробити на фоні інших регіонів. Але зараз ця система, вона змінюється, тому що створюються так звані приватні різні компанії, і там нова система територіальної оборони створюється в регіонах з більшою вагою от таких регіональних структур. Тому трошки Кадиров припиняє бути унікальним, якщо говорити про взагалі систему російської влади, але особисто для Путіна це, ну, ну, мені здається, це 30% самої влади Путіна. Це дуже багато, просто прибрати, якщо просто прибрати безболісно, це неможливо просто. Але ось дивіться, якщо ми говоримо про різні приватні компанії, там навіть, здається, диктатор Лукашенко також створює довкола себе приватну компанію. Згадується один ватажок однієї відомої приватної компанії, є про Вагнера та про Пригожина, якого прибрали. І ось, власне, у Кадирова ж теж є свої, ну, це не приватна військова компанія, це люди, які його охороняють, є своє військо. Чи може бути таке, що Кадирова також прибирають зараз? Теоретично таке можливо, але якщо таке трапляється, дійсно, ну, відома така річ, що у Кадирова дуже погані відносини з ФСБ. Взагалі цієї системи вони вважають його, ну, взагалі ворогом. Це зайвий елемент при розподілі влади. Тому якщо дійсно от це те, що відбувається, це прибирання Кадирова, це означає, що, ну, Путіну вже все. Це означає або що Путін у такому стані, що почали прибирати, конкуренція вже почалась за владу, і починають прибирати тих, хто може зіграти роль у внутрішньому розподілі влади, тому що, ну, все ж таки чеченці – це дуже серйозна сила. Або ж Путіна просто зливають. Може, він ще й нічого, але почались такі, якщо це дійсно його там, ну, отруїли, скажімо, Кадирова. Це означає, що вже от частина ФСБ грає проти Путіна. Ну, це у будь-якому, як не подивись на цю ситуацію, або це така випадковість, що просто прийшов його час і в нього почались проблеми, це означає, це послаблює Путіна, або ж інший варіант, що його зливають, це означає, що і Путіна зливають. Хтось зливає Путіна. Ну, або він вже сам злився, а ми цього не знаємо. Ну, у будь-якому разі, це такий позитивний сигнал. Він позитивний у тому, що
у Росії вже немає сил вирішувати свої внутрішні проблеми за рахунок зовнішньої агресії. І тому от цей режим, який от почав крешитись, він не буде вибухати і розкидати свої частини на інші країни. Нас не накриє, навпаки, може втягнути в це. Він буде, ну так би, складатись і втягувати в себе все, що ззовні. Тому, якщо бути стійкими, якщо утриматись від втручання у всі ці справи, то воно там впаде і буде пусте. Так, пане Олексію, хочу запропонувати тепер обговорити наші от певні кроки. Чекаємо, звичайно, на розпад цієї терористичної федерації. Хай би воно там відбувалося швидше. А ми маємо все ж таки забезпечувати, щоб справді нас воно не затягло, не зачепило і думати про своє. Хочу обговорити те, що Київ запропонував скликати Раду Україна-НАТО, щоб обговорити енергобезпеку. Це віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Стефанишина зустрілися з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. І там говорили, власне, і про адаптацію річної національної програми, яка от має стати інструментом оцінки прогресу в Києві, впровадження натівських стандартів. І обговорили дорожню карту взаємосумісності України. І от, власне, обговорили, окрім того, що має робити Україна і НАТО, які там спільні детальні кроки на підтримку реформ сектору безпеки, обговорили, власне, і енергобезпеку. І от тут питання, а ми маємо обговорювати оце все ще до нашого вступу до Альянсу? Ми можемо щось пропонувати? Тому що, ну, от в ці новині я більше почула, що пропонувала пані Стефанішина, що вона має на думці, ну, не почула відповіді Столтенберга. Цілком законна постановка питання, що на Раді НАТО Україна обговорювати такі питання, як інфраструктурна безпека або там енергетична безпека. Це якраз теми для обговорень. І вся ця велика частина, що стосується, ну, наприклад, енергетичної безпеки, вона ж не є частиною Вашингтонського договору. Там немає таких от конкретних критеріїв, що певна енергетична подія є причиною для війни. Такого там немає, але завжди в НАТО існували певні правила, у тому числі залежності від зовнішніх джерел енергії. Вони не були прописані там в офіційних документах, але правила існували. І, в принципі, чим далі, тим більше НАТО як організація займається питаннями захисту інфраструктури і енергетичними питаннями, не як військовий блок, що вони літаками вирішують певну проблему, а у сенсі планування і захисту, стійкості цієї системи. І обговорювати це цілком можливо. І якщо говорити, що практично НАТО може зробити в рамках цього обговорення, це зробити кроки, які убезпечать маршрути постачання енергії в Україну і об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну, от дуже, дуже так грубо, це більше комплексів патріотів. От це от те, що може бути обговорено, і це саме те, про що йдеться, коли ми говоримо про енергетичну безпеку. Ми всі очікуємо, і багато експертів вважають, що Росія зараз накопичує невеликими темпами, але накопичує запас ракет, якими вона хоче ще здивувати світ, відновивши такі великі рейди, такі там 100-200 ракет, як вони робили рік тому, нападаючи на енергетичну інфраструктуру. Тому, звичайно, все це можна обговорювати. Це зачіпає інтереси і наших сусідів. Тому цілком можна обговорювати такі речі, навіть не маючи гарантії безпеки, те, що ми називаємо, не маючи цієї статті 5, яка зобов'язує наших партнерів втручатись на нашому боці за допомогою Збройних сил. Такого не буде, але от інші кроки можуть бути здійснені, які збільшать захист нашої енергетичної безпеки. Раз. А чи можемо ми розраховувати, що от ось ці кроки зі сторони НАТО будуть зроблені вже цієї зими або там найближчим часом?
Я думаю, можемо. Просто тут питання в механізмах реалізації. От НАТО ж не має своїх, там НАТО це організація, яка як організація дуже мало на своєму балансі чого має. Це клуб союзників, які спільно приймають рішення. І якщо таке рішення приймається от на засіданні НАТО Україна, це означає, що запускаються процеси планування раз. І по-друге, ці процеси планування захисту української інфраструктури, маршрутів постачання енергії, вони реалізуються у рішеннях Рамштайнів. Ну от так оце працює. А те, що ми отримуємо дуже швидко, ну принаймні від основних союзників системи протиповітряної оборони і зміни у плануванні, це ми бачимо. От і ми бачимо це навіть от коли зараз розчищаються морські коридори для зерна. Ми зараз бачимо, що Україна має певну розвідувальну інформацію і певне супроводження цих операцій. І навіть нам вже дозволили використовувати британські ракети Storm Shadow для цих операцій. Тобто, от в таких питаннях реакція може бути дуже швидко і адекватна. Будемо чекати на швидку, а головне на адекватну реакцію. Пане Олексію, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був разом із нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.